На виконання завдань президента ми провели суто практичну нараду, намітили ряд конкретних заходів, які повинні здійснити ми як обласна військова адміністрація, також командувач поставив конкретні задачі військовим. І ми домовили, що через місяць ми повинні вийти на конкретні результати, які будуть проявлятись в зменшенні пошкоджень цивільної інфраструктури і зменшенні втрат серед цивільного населення території Сумської області. Військове командування на Сумщині отримало чіткі завдання, що і як необхідно зробити, а глава військової адміністрації Сумщини також в ході спільної роботи відпрацював ті завдання, які необхідно виконати головам районів, а також безпосередньо військової адміністрації області. Ну і згодом, звісно, обов'язкова перевірка стану справ на оборонних позиціях наших хлопців, щоб зрозуміти, як живе солдат, що і як йому необхідно для більш якісного виконання завдань. Зайшли вони звідси і напрямок був на місто Суми. І 26 числа у нас тут був бій, і віджали, як пішли перші у Сумах, і теж їх отсюди погнали. І ми зайняли ці позиції. Пане командувачу, щоб... А є ще деревина, чи є проблеми? Є. Ну треба зробити ще один накат обов'язково. Коли крайній раз вправий стріп виконували? Тут 2 тижні назад. 2 тижні? Так. Да. Нема з підготовкою проблем? Немає. Ну все, я дякую за службу. Героям слава. Перше, хотів би відзначити, що хлопці дуже мотивовані, готові, знають бойові завдання. Правильно тут організована і бойова служба, і організовано харчування, побутові умови задовільні. Ну і хотів би відзначити роль командирів тих хлопців, які тут безпосередньо з військовослужбовцями. Командири такі, як знають. Правильно організована бойова підготовка, періодично вони проводять стрільби, виїжджають на полігон. Тобто в цілому стан справ такий, що забезпечує виконання завдань. Те, що я побачив, чим допомогти, ми в подальшому це обов'язково зробимо, тому що це наші хлопці, наше завдання, щоб військовослужбовець завжди був у готовності до виконання завдань за призначенням. І таку роботу ми обов'язково проведемо, з командуючим угруповання це обговоримо.